Сьогодні в мене на огляді флагманська модель прасок Tefal. Найпотужніша праска французького бренду на сьогодні. Tefal Ultimate Pure FV9845. Мене звати Льоня, ви на каналі Алло. Попрасуємо? Ultimate Pure FV9845 є побутовою праскою, що розрахована на повсякденне використання і покликана боротися з величезною купою непрасованої білизни. Праска доволі важкенька, майже 1,5 кг, але в даному випадку це скоріше перевага, аніж недолік. Ручка зручна, кольори чорний та золотий. Загалом виглядає сучасно і стильно. Потужність аж 3200 Вт. Розігрівається швидко. Унікальна система фільтрації мікрокальк затримує навіть найдрібніші частинки накипу. В результаті пар подається очищений від домішок на 100%. Тому не варто переживати, що вони потраплять на одяг і залишать неприємні плями. Датчик зверху вчасно попередить вас про необхідність очистки фільтру. Він знімається легко і не потребує особливого догляду. Резервуар для води об'ємом 350 мл. Цього вистачить на велику кількість речей. Підошва Duralium Air Glide має емальоване покриття і підтримує технологію самоочищення. Це в рази полегшує роботу і обслуговування пристрою. Добре ковзає по всім тканинам і не боїться подряпин. Протикрапельна система запобігає проливанню крапель води через отвори в підошві. Оптимальну кількість пари праска підбере автоматично. Для цього необхідно підібрати тип тканини і температуру. Робиться це геть не складно. Регулятор пару має три положення. Пар відкрито, пар закрито і короткочасна подача пару. Для цього перемикач необхідно притримувати. З найскладнішими складками допоможе впоратись функція парового удару – аж 260 грамів на хвилину. Навіть в кілька слоїв складена тканина попрасується без проблем. Також праска добре себе демонструє в режимі вертикального відпарювання. Довжина шнуру 2,5 метри. Це забезпечує широкий радіус дії без зайвих переміщень. І шнур в процесі роботи не скручується. Великим плюсом буде функція автовимикання. Вона спрацьовує майже миттєво, якщо праска лишається нерухомою в горизонтальному положенні. Tefal Ultimate Pure FV9845 є чудовою праскою з відмінним фільтром для води, потужним паровим ударом, купою функцій і прослужить не один і навіть не два роки. Єдине що, може здатися важкою, але до цього швидко звикаєш. Підписуйтесь на канал Алло і тут, і в соцмережах, і обов'язково заглядайте в наш телеграм-канал. Там ми постійно розповідаємо вам про актуальні новини, знижки, акції. Коротше, чекаємо! Щастя, здоров'я!